дивитись хроніки COVID-19 на першому міському. Ми вже готові розповісти про останні новини світу та країни. Отже, загальна статистика хворих з початку епідемії в країні перевалила за 52 тисячі випадків. За минулу добу госпіталізували ще більш ніж 200 українців. При цьому цілковито одужала рекордна кількість українців – 1016. Померли від недугу 18 пацієнтів. Найбільше лабораторно підтверджених випадків за останні 24 години зареєстрували у Закарпатській і Львівській областях та у місті Києві. Що стосується Дніпропетровщини, то в нашому регіоні кількість людей, у яких підтвердили коронавірусну інфекцію за минулу добу, збільшилася на 7 осіб. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 52 тисячі 43 людини. З них 3749 дітей, а також 7213 медичних працівників. При цьому загалом одужало 24 тисячі 800 осіб, а летальних випадків – 1345. За попередню добу загалом було здійснено 27 281 тестування. Із них 13 134 дослідження методом ПЛР, а також 14 147 досліджень методом ІФА. Технології проти епідемії. У Китаї розробили метод швидкого виявлення коронавірусу. Біотехнологічна компанія Hiking Life Corporation оголосила про успішну розробку високоточного і високочутливого методу швидкого виявлення коронавірусу. Як повідомив президент компанії Юй Чанхай, метод щонайменше в 10 разів чутливіший за інші, оскільки він використовує додатковий набір параметрів і додатковий цикл вивчення цільової послідовності для підвищення чутливості тесту. Він додав, що компанія вирішила безоплатно передати технологію для профілактики і контролю епідемії нової коронавірусної інфекції. Китайські митники виявили коронавірус на упаковках заморожених білих південноамериканських креветок, імпортованих з Еквадору. Уточнюється, що вірус на таких упаковках виявили відразу в двох китайських містах – Далянь і Сямень. При цьому зразки, взяті з самих креветок і з внутрішнього боку упаковки, виявилися негативними. На думку експертів, санітарну безпеку на підприємствах, де були упаковані креветки, не дотримуються. Американський реп-виконавець Kanye West перехворів COVID-19 в лютому. Про це він розповів в інтерв'ю журналу Forbes. Лихоманка та тремтіння. Саме про це розповів музикант. Також West раніше оголосив про рішення балотуватися на пост президента США в 2020 році. Заявив, що збирається брати участь у виборах як незалежний кандидат. Каролайн Еліс з міста Гуельф в Канаді вирішила, що пандемія коронавірусу не завадить їй привітати маму з Днем матері. Разом із чоловіком молода жінка винайшла спеціальний костюм для обіймів. Це захисна плівка розміром людського зросту з двома парами рукавів. Люди, які стоять по різні боки такого екрану, можуть протягнути руки в рукава і обійнятися. You keep your arms in there, Nanny. Ready? You get all the hugs today. Now, Freddy, your turn. You gotta stick your arms in and give your grandma a hug. Nanny, a hug. That's enough. Крім звичних медичних масок, люди пристосовують підручні засоби, щоб захиститися від названої вірусної інфекції. Медики запевняють, що при правильному використанні звичайної маски ризик зараження буде зведений до нуля. Однак хтось вже зіткнувся з дефіцитом медичних масок, а інші сумніваються в дієвості стандартних методів захисту. Далі дивіться найбільш незвичні засоби порятунку від нового коронавірусу.
Ми, як завжди, бажаємо вам гарного настрою та здоров'я. Бережіть себе та оточуючих і дотримуйтесь офіційних рекомендацій. З вами був Владислав Новіков. До нової зустрічі! We'll be right back.